На жаль, що даний політичний сезон підходить до завершення, оскільки всі спроби, які команда Народного фронту і Андрій Парубій, як активний керівник Народного фронту і голова парламенту, намагалися все ж таки поставити на голосування продовження сесії до вересня місяця, вони не були успішними. Всі популістичні заклики про те, що це була якась маніпуляція, вони не мали під собою підґрунтя. І все ж таки ми маємо негативний результат, що ми вимушені будемо сьогодні закрити сесію парламенту і піти на вимушені канікули. Я думаю, що ця сесія була дуже продуктивною, незважаючи на дуже багато негативних факторів, які відбувалися з боку наших колег. Це і фракції «Батьківщина», і фракції Радикальної партії. Незважаючи на це, завдяки, скажімо так, вмовлянням представників коаліції, зокрема Народного фронту, ми змогли ухвалити дуже багато соціальних питань, дуже багато питань, яких пов'язані з підтримкою нашої армії, екологічних питань, і дуже багато позитиву зробили для країни. Саме важливе досягнення – це те, що ми зараз тримаємо нашу армію, те, що ми ухвалили наприкінці минулого року бюджет країни, в якому передбачили 113 мільярдів гривень на підтримку нашої армії. Саме ці досягнення, коли наша армія має змогу їздити на танках і зупиняти агресора, саме ці досягнення, коли наша армія є одягненою і нагодованою, і саме це, коли ми бачимо, що наші втрати, хоча вони, на жаль, є, втрачають життя наші громадяни України, наші патріоти, бійці на передовій, але ми все ж таки не пускаємо ворога до нашої держави, це є основним досягненням. Інші досягнення, вони також є, і вони полягають в тому, що ми не даємо нашій економіці впасти нижче, ніж вона була. Арсеній Яценюк після приходу свого в крісло прем'єра втримав економіку, і ми шляхом голосування нашої команди Народного фронту не дали змогу нашим конкурентам, опонентам і деструктивним начебто опозиціонерам завалити роботу парламенту. Оце є основними досягненнями. І саме через це країна досі має шанс на існування, і саме через такі обставини зараз бійці мають підтримку, пенсіонери мають пенсію і соціальні працівники мають заробітну плату. І саме завдяки команді Народного фронту ми зараз маємо результат в нашій країні.